Вероніка Музичук – учениця санаторної школи-інтернату в Великому Березному. Дівчина з народження має астму, тому з першого класу навчається саме тут. Адже тільки в цій школі на Закарпатті має можливість не тільки отримати освіту, а й лікувальні процедури. Дають послуги, ароматерапія в нас тут є навіть. Дихаємо, ходимо на лікування у медпункт. Я б не хотіла в інакшу школу йти. Тут дуже добре, я не маю. Такого нема закладу, якщо був краще, як тут. У цій школі навчається понад 140 дітей з усього Закарпаття. Всі учні мають проблеми зі здоров'ям – серцево-судинними та неспецифічними захворюваннями органів дихання. У школі навчаються, харчуються, понад 60 дітей тут і проживає. У пансіонаті школи діти регулярно оздоровлюються. На протязі цілого року вони курсами отримують лікування з амбулаторне, ліками, медикаментами, а також фізіотерапевтичними. Знаходимося у фізкабінеті, де діткам відпускаються процедури. У нас є такі апарати, як УВЧ, тубус кварц, інгалятори різних видів, апарат для приготування киснево-сунгленних коктейлів, кімната лікувальної фізкультури, кімната масажу, кімната для фітован і фіточаїв. Та вже не перший рік поспіль Вероніка, як і інші учні, не знає, чи з 1 вересня повернеться до школи, бо ж доля закладу невідома. Згідно законодавства, на цей рік прийнято у квітні місяці указом президента закон, де санаторні школи-інтернату мають право на існування протягом ще одного року. І протягом того року вони повинні пройти трансформацію. Ще рік нам дали. Уже років три ми живемо в стресі постійно. Таку красу просто продати, віддати будь-куди ми не хочемо. Тобто у 2024 році школа має бути реорганізована чи то під коледж, чи то під ліцей. І якщо по всій Україні цей процес триває, то викладачі цього закладу змушені вже третій рік боротися за свої права мітингами. Школа знаходиться на балансі Закарпатської обласної ради. І ще в лютому депутатами з незрозумілих для вчителів причин було прийнято рішення про ліквідацію закладу. Без жодного шансу на порятунок школу вирішують закрити. Хоча варіантів на порятунок закладу безліч. Ми пропонували свої варіанти. Це проведення, це спортивного ліцею, тому що ми маємо спортивний зал, ми маємо спортивні площадки, ми маємо ще один зал, який пристосований до спортивного залу. Тобто вся матеріальна база відповідає. Крім того, ми пропонували мистецький ліцей. А мистецький ліцей більше імпонував нам, тому що наші дітки люблять малювати, люблять танцювати. Чому склалася така ситуація? Хто маніпулює долями сотні дітей та освітян? Вчителі не знають, але кажуть, останній рік тут штучно змушували зменшувати набір учнів. Ми спробували розібратися в ситуації. Знайшли поіменне голосування проекту рішення про ліквідацію школи. Проект рішення навіть не розглядали окремо, його прийняли блоком. То, можливо, депутати не розібралися у питанні, адже голосували блоком. Та ні, адже вже у травні у обласній раді було зареєстровано проект рішення про припинення процедури ліквідації школи-інтернату. Тоді вчителі приїхали на сесію, благали не закривати школу. Та марно. Проект рішення не набрав потрібної кількості голосів. Тому, по суті, вже 30 червня вчителі мали звільнити приміщення школи. Чергове засідання сесії, де розглядали це питання, відбулося цього тижня. Постановою Верховної Ради було прийнято рішення про ліквідацію таких закладів. Потім нас переконували і так, що там буде спортивна школа, то буде. На кінець не виходить нічого. Ви знаєте, що я там був разом з головою обласної ради, з паном Петровим, який теж дивився і казав, що все буде добре. Але наразі питання не вирішувалися. Саме напередодні спланованого розвалу коаліції в обласній раді, попри позицію президента, звинувачення Віктора Медведчука в державній зраді, закриття його телеканалів, у Закарпатті «Слуги народу» об'єднуються з проросійською партією ОПЗЖ і різко перефарбовуються. І тут випадково у область прибувають нардепи від «Слуг народу». І героїчно Микола Тищенко обіцяє вчителям не закривати школу. Я вже приїхав. Все. Ми не дамо їм знущатися над українцями. І ось вже Тищенко, Лаба та Кривошеєв на камери грають роль захисників простого народу. І одіозний депутат Микола Тищенко виходить, добре знав, як буде розвиватися ситуація із закладом у подальшому. І вирішив просто цим скористатися. Одним словом, своїми руками створив проблему. Своїми ж її і вирішив. І все це для заробляння власних політичних балів. Згодом на сесії обласної ради депутати одумалися, приймають майже одноголосно рішення про відміну ліквідації школи.
Навіщо ж було лобіювати питання про ліквідацію школи раніше, грати на нервах вчителів, дітей та їх батьків? Невже все для того, аби дати зіграти роль чесного політика Миколі Тищенку? Питання це риторичне. Та варто сподіватися, що депутати нової коаліції знову не передумують. Хоча і судячи з останніх подій, можливо, все.